Вітаю. Привіт! Пані Ольга, ми вітаємо вас на Батьківщині. Від імені персоналу Мукачівського прикордонного загону хочу виразити слова вам вдячності за вашу сміливість, відвагу, за вашу віру. Успіх. Ми вами пишаємося. Боже, дякую. Ти разом до перемоги. Так, дякую. Ольга Харлан, рекордсменка України за олімпійськими медалями, повернулася до Батьківщини. Спортсменка стала шестиразовою олімпійською призеркою, здобувши золото командного турніру з фехтування на шаблі на Олімпійських іграх 2024. Я дуже рада, що я повернулася додому і дуже дякую прикордонникам 27-го прикордонного загону за такий теплий прийом. І які емоції були? Я дуже щаслива, тому що я їду додому з цим і привезла це до України. Я дуже відчувала підтримку всієї України, всіх хлопців та дівчат, хто нас захищає. І ну, це для них, це для всієї України. Я думаю, що ми подарували з дівчатами, і я своєю бронзовою медаллю, і всі спортсмени, які нас зараз представляють нашу країну, даруємо якісь хвилинки щастя для нашої країни. І це точно для всіх нас. Для Ольги командне золото вже друга нагорода у Парижі після бронзи особистих змагань та шоста загалом за олімпійську кар'єру, яка триває з Пекіна 2008 року. Таким чином, за доробком олімпійських медалей усіх гатунків, Харлан стала новою рекордсменкою в олімпійській історії України. Честь першими зустріти українську гордість випала саме прикордонникам 27-го прикордонного загону імені героїв Карпатської Січі. Прикордонники завжди зустрічають гостей першими. І сьогодні нам, прикордонникам 27-го прикордонного загону, випала честь зустріти нашу гордість України, олімпійську чемпіонку Олю Харлан. Передати слова вітання та подяки долучилися і представники Закарпатської ОВА. Дуже раді, що такі спортсмени, як Ольга Харлан, представляють нашу країну на теренах міжнародної арени, що вони прославляють нас, вони, дякуючи їм, звучить гімн України. У всьому світі наш стяг видно і дякуємо Богу, що у нас є такі спортсмени. Дякуємо ЗСУ за те, що вони дають можливість нам всім мирно працювати, існувати і їздити на Олімпійські ігри, виступати, привозити золоті медалі. Звичайно, присутні скористалися можливістю поспілкуватися із призеркою Олімпіади та сфотографуватися на пам'ять. На згадку про таку важливу зустріч Ольга Харлан підписала прапор України, який прийняли з гордістю охоронці державного рубежу.